Доброго ранку, в студії Оксана Туз. В поліції відкрили кримінальне провадження після заяви журналістів ЮА «Рівне». Як розповів речник Нацполіції області Антон Крук, досудове розслідування розпочали за статтею 171, частина 2, тобто перешкоджання журналістській діяльності. Нагадаю, в понеділок наша знімальна група прибула на вулицю Калнишевського у Рівному, щоб перевірити інформацію про нічний підпал будинку підприємця. Журналістка та відеооператор не заходили на приватну територію. На вулиці до них підійшли на той момент невідомі та почали погрожувати розбити камеру і порізати колеса в автомобілі. При цьому один із чоловіків штовхав оператора. Журналістка та оператор вимушені були покинути місце події та припинити зйомку. Вони написали заяви до поліції про погрози та перешкоджання професійній діяльності. Кримінальне провадження за статтею 345-1, тобто погроза щодо журналіста, за словами Антона Крука, в поліції наразі не відкрили. Ви порушуєте закон. Ми на міській землі стоїмо. То що ви стоїте? Ми стоїмо, чого лапаєте? Руки грязні? Да, грязні. Руки в мене дуже грязні. Заберіть камеру. Ну то я тут при чому? То нахрен звідси. Що йду? По факту заяви журналіста, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 171 частина 2, це перешкоджання журналістській діяльності. І в ході досудового розслідування будуть встановлюватися всі об'єктивні обставини даної події. Можливо, дана кримінальна справа буде перекваліфікована на більш важку. Я не вбачаю в цьому порушення. Насправді, можуть відкрити кримінальне провадження за тими даними, які є. Якщо відкрили по журналістській статті 171, то це вже добре. Це означає, що визнають, що був статус журналіста, і визнають стосовно того, що був якийсь склад правопорушення. Тобто ми ще не знаємо, чи буде визнано як злочин, чи будуть ці елементи злочину, і чи яким чином піде слідство, але щонайменше те, що відкрили справу по журналістській статті, це добре. Безоплатні щеплення тварин проти сказу робитимуть сьогодні у Рівному на перехресті бульвару Хмельницького та вулиці Грушевського. Щеплення проводитимуть спеціалісти міської державної лікарні ветмедицини. Як розповів Суспільному начальник закладу Володимир Вільховий, власників тварин чекають з 15 до 19 години. Безоплатні щеплення почали робити цього понеділка. Проводяться вони у різних мікрорайонах міста до 25 червня. Батьки з ініціативної групи, які відстоюють будівництво дитячого садка на вулиці Коновальця у Рівному, готові погодитися на зменшення вартості проекту. Про це вчора під час прес-конференції повідомила одна з представниць ініціативної групи Олена Бобровська. Нагадаю, у минулу суботу, 8 червня, на вулиці Коновальця, 16, стартувало будівництво дитячого садка. Там будівельна техніка компанії генпідрядника фірми «Янкор» розпочала розчищати території навколо існуючих будівель. Садочок з'єднує з проєктом зможе прийняти 221 дитину. В рамках першої черги будівництва повинні облаштувати приміщення для 14 груп. Друга черга – це блок у 3 поверхи, де має бути басейн і технічні приміщення. Для того, щоб більше ми не поверталися до цих питань по вартості, ми сьогодні зініціювали створення робочої групи на чолі з тими самими проєктантами, з тими самими начальниками профільних управлінь, щоб все-таки депутатам об'яснили логічно, чому формується така вартість, чому саме закладено тих там 130, можливо, там буде коригування і менше. Але там ще є в самому процесі будівництва, добудовується один із корпусів, де там, можливо, будуть розміщуватися басейн, і там в перспективі кілька технічних приміщень, які там можуть потім для дітей використати. І так само посадити туди адміністрації, щоб не забирати групи і не забирати корисну площу в садочках. Якщо це питання стане таким резонансним і болючим, і у вартості вони десь там орієнтовно називали 22 мільйони, його можна не будувати. Проект будівництва дитсадка на вулиці Коновальця, 16 у Рівному, розробила фірма «Орбіта Будпроект», зареєстрована у Великому Житині. Документація обійшлася міському бюджету 1 200 000 гривень. Задекларована вартість будівництва – 132 мільйони гривень. Садочок – власність Рівнеради. Для залучення коштів із Державного фонду регіонального розвитку повноваження замовника будівництва міські обранці у нинішньому році передали Департаменту з питань будівництва та архітектури обласної державної адміністрації. Вчора на засіданні бюджетної комісії депутати Рівнеради погодили виділення субвенції обласному бюджету в сумі 3 мільйонів гривень на продовження будівництва.
Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини. А зараз у студії з'явиться моя колега Оксана Жужельська.